Ну і важливо нашим журналістам теж відшуковувати інформаційні і мистецькі перлинки в такий непростий час, тому що в одному з районів столиці, в одному з укриттів, розпочала роботу галерея прямо в укритті. І тепер під час повітряної тривоги можна не тільки перечекати небезпеку, а можна там переглянути картини, мистецтво і усілякі просвітницькі проекти. Туди вже насолоджуватися поїхав Денис Страдецький. Деня, привіт тобі! Яке мистецтво ти привіт, бачиш? Це укриття. Так, це укриття зараз знаходиться на вулиці Половецькій. Я думаю, хто захоче, то уточнить, де точніше воно знаходиться і завітає. І зараз укриття це вже стають не так об'єкти, де можна лише тільки сховатися. Зараз туди вже проникає і тема війни, і тема культури, звісно ж. І ось у такому із одних укриттів, у одному із київських будинків, тут їх, до речі, два цих укриття, в одному із них відповідно відкрили галерею. В самій цій галереї проходить виставка, вона називається «Поговори зі мною в укритті». І так дійсно, що у багатьох містах українці зараз сидять в укриттях місяцями навіть, і організатори вирішили зробити так, у цих укриттях різні галереї, різні картини не просто так висять, а для того, аби кожен, хто туди прийде, зміг пересидіти, поспілкуватися один з одним і акцентувати саме увагу на мистецтві, на культурі, щоб себе, ну, не напружувати, так, в такий період, коли, наприклад, повітряна тривога. Отже, поспілкувалися ми з організаторами цієї галереї, цієї виставки. Тут представлені не тільки картини українських художників, а й іноземних. Як вдалося їх відшукати, та який посил загалом, давайте почуємо пряму мову. Люди завжди тут спілкуються, виникають діалоги, якісь суспільні плани на життя навіть після війни. Дай Боже, щоб вона швидше закінчилась. І я подумав, що було б непогано влаштувати діалог між українськими митцями та саме західними митцями. Ми вигадали величезні логістичні операції, щоб сюди доставити роботи Єспера Бойсена з Данії. Тут порівно і 6 українських митців та 6 іноземних з Білорусі, Чехії, Польщі, Литви, Данії та Мексики. Галерея в укритті узгоджена з місцевими жителями, не просто так вирішили тут її зробити. І приміщення цікаве тим, що на його базі будуть проходити різноманітні арт-толки, лекції та кінопокази. Діятиме вона тут 3 тижні, надалі організатори планують її перенести за кордон. Колеги. Дякую, Деня, тобі дякую.